Після 9-денної перерви авіакомпанія «Турецькі авіалінії» поновлює сполучення з Одесою. Нагадаємо, рішення зупинити рейси в Одеський аеропорт Turkish Airlines прийняла через інцидент з літаком компанії. 21 листопада через сильний боковий вітер лайнер здійснив аварійну посадку в Одесі і на добу заблокував роботу аеропорту. Лише через 24 години після позаштатної ситуації літак змогли відбуксувати зі злітно-посадкової смуги. За попередньою інформацією, «Боїнг» ремонту не підлягає. Відзначимо, що компанія виконує до 3 рейсів з Одеси на добу, наприклад, у вівторок відправлення о 10-15 годині та о 21-й 40.